про все обійшлося. Я взагалі ще така приїхала, поки ми заселялись, прийшла хазяйка дому, квартира, яку ми орендували. Я не запрутую, скажімо, як, тобто я знала, що там є паркінг, тому що я спеціально шукала таку квартиру, щоб був паркінг, а вона каже, що на що тобі паркінг. Що я тут тривога, вас тут капець, вона каже, а ви звідки, кажу, так сумно, я така, я кажу, що пускайте відкриття. Я кажу, що ви можете купити, а у вас тут не прийдеться, мабуть. Вона каже, ну ні, у нас типу курортне містечко, залишається типу частина, у нас тут все спокійно, ніхто на укриття не спускається, така, ну, побачимо. Все одно я дізналася спустити швиденько на ліфті, але не приводилася. Ой, мені вистачило, чесно, дорогу. Я просто з головою. Я сьогодні запам'ятаю. Я зібралася виходити в ефір о 12, і тому зайду раніше, да? Час потрібно робити. Я сьогодні таки бачила, я взагалі ніколи не бачила. Час тривога, і я побачила, як мене жалі всі день ніч закриття. Я так просто в квартирі, на секунду так, світло, як начебто у всіх комнатах, а одночасно включили світло так, і так назад, і тишина, тому що відбувається. Потім у мене дійшло, буквально через хвилинку, і я вмісто того, щоб взяти вихід, то я сиділа 2 години в коридорі. Трішечка така, знаєте, я це заходила на позитиві, тому що там не була, тому що там поскучала і так далі. Але така трішечка от приутихла. Якщо не рахувати просто пляж, how are you, my dear, то я була в аквапарку, на вулиці, до речі, був. Thank you, my dear. Дарко, how are you, my dear. Аквапарк на Ібіце, нічого хорошого там побачила, поки ожидання не совпало з реальністю. К сожалению, потім я була ще якось розвлекательний комплекс по типу там шезлонги, окремий пляж і так далі. Прибирання. Тому що я в Львові ніколи не була, завжди хотіла потрапити, і потрапити чому саме. Боже, я вже не пам'ятаю, де я тільки не була. До речі, жила в класному дуже сильно ЖК. І напроти нас був торговий центр. У нас в місті, наприклад, є просто сільпо, а там було ля сільпо. Так, чесно, перелік настільки тут було то шикарно, я ще не кажу, що ніде не почула, як саме прокурці. Того ля сільпо, очікування в мене, звісно, були такі. Так, ну, типу, це а-ля, типу, сільпо для багатих, але по факту. Продукти всі однакові, якщо не рахувати, що в акваріумі замість рибок, лобстери і там різні краби і так далі. Ціни дорожчі, хоча продукти більшість одних і тих, але, наприклад, чіпси звичайних, типу там мікс і так далі, нічого такого не було, ні лейс, починалося з Pringles і ще щось таке, що там у
вартості чуть ли не до 300-400 тоді за приміст. І там я дуже сильно, щоб мене вразило, чи там продавалася косметика, догляд. Те, що в нас продається в таких магазинах. Дорогий догляд, бо ти подав дискрав, може коштувати там 1500 і продається просто сільпо. І ще одна дорогова косметика, лінійка, яка взагалі продається тільки в окремих магазинах. То це по там Києву, велике місто, там продається на сільпо. І ще дівчинка. Там працювали тільки дві каси, там взагалі у мене було дуже багато людей. Там працювали дві каси, а дівчинка сама все упаковувала, так все вложила по пакетикам і розфасовувала, щоб плюс-мінус вони були однакової ваги, щоб вона було зручно нести. Це мене також так, знаєте, вразили, тому що зазвичай супермаркет такого типу сумка з великою, там спереду вже потрібно дати складати мені все розкладати, кому не чекай, почекайте. І поки це зроблю, потім просто вже заберете. Дуже цікаво, там навіть парковка до цього лісільпо була плага. Причому ще просто там такий невеличкий торговий центр, але очень тесно. Взагалі різноманіття типу спорткарів і супермаркетів. Авто, тіночка, я з тобою погоджусь. Я так час хотіла диню, і я взяла там диню. Щоб ти розумів, вона в мене побула в квартирі. Але поки я була в Одесі, я привезла її додому і тільки вдома її викинула. І навіть її не з'їла. Взагалі, типу, відповідка супер. Ці емоції, де наші мати стали так. Мені мало, мені так хотілося ще. Тому що я їздила з братом, і він на роботі просто не хочу ділити ще один вихідний, він дуже просив, тому що в періоді поки не було там, якщо можна якось там якось ще без мінечок там, вообще там прибули, але ні. Тоді я побачила сюди вода, але мені просто пахло на всю квартиру. Я так повертувалася з магазину. Вчора чи позавчора в квартирі в мене стояв точно такий же аромат, який був в квартирі в Одесі 1-1. З тому, що диня просто мені замінювала всі аромати фолори, які взагалі мені є в квартирі. Да. А взагалі? Море було холодно, взагалі було жарко. Але я знаю, що перед тим, як я приїхала, декілька днів було похолодання, були дощі. Не шторм, але море супер мега чисте, але для мене дуже холодно. Hello, hello, hello. I'm good. How are you?